Букмекерська компанія «Фавбет» – одна з найкращих у своєму сегменті на ринку країни, стала генеральним спонсором футбольного клубу «Минай». Закарпатська команда єдина із Західної України стала сьомою, з якою співпрацюють. Угоду підписали для початку на рік. Сподівання саме високі, як можна вище зайняти місця. А чому «Минай»? Тому що це регіон, який не має наш жодної команди, тому що ми розірвали договор з Карпатами. Так? І маємо новий клуб «Минай». Ну, очікуємо, що він як мінімум не вилетить, так, і залишиться хоча б в шістерці, бо постарається, попитається, як це воно буде, подивимось. Але очікування таке, що ми, якщо буде результат, будемо співпрацювати далі. Варто додати, це перший спонсор, що з'явився в команди. Футболісти розраховують на довгу та взаємовигідну співпрацю. Керівництво клубу добре сприйняло, тому що компанія «Фавбет» розвивається, вони зараз на хорошому рівні в Україні, і нам цікава з ними співпраця. Я думаю, що наша співпраця затягнеться на довгі роки. Перспективи, надіюсь, будуть у нас дуже добрі. Ми добре готувалися на протязі того певного часу, який у нас був. Я думаю, що команда досить непогано виглядає, і лише ми можемо це підтвердити під час змагального періоду. У новій формі з логотипом спонсора команда гратиме перший домашній матч прем'єр-ліги вже 13 вересня в Ужгороді з ФК Олександрії. Це для нас є новим етапом, як і прем'єр-ліга, так і представлення генерального спонсора. У нас ще ніколи такого не було. «Фавбет» на сьогодні день буде представляти наші інтереси. Є головним спонсором. Нам дуже імпонує дана компанія, така, так як вона є лідером букмекерських контор в Україні. У них дуже важливо розвивати соціальні мережі і співпрацюють із клубами на дуже високому рівні. Надіюся, що дана співпраця буде позитивною як і для нас, так і для компанії «Фавбет». Ми щиро їм вдячні і розраховуємо на підтримку в майбутньому. Футболісти впевнені у своїх силах, готові працювати і підвищувати професійний рівень, аби, заручившись підтримкою спонсора, дійти до вершин і довести, що закарпатський футбол гідний визнання.